Майбутній нобелівський лауреат, можливо, підростає в Івано-Франківську. Вадим Слободян отримав на ЗНО найвищу кількість балів – з 3 предметів по 200 максимальних. За даними Центру оцінювання якості освіти, такі ж результати в Україні продемонстрували усього 6 випускників із 320 тисяч. Вадим нині подав документи до шанованих столичних вузів Могилянської академії, політеху. Вчителі пророчать хлопцеві політичну кар'єру. Він мріє стати провідним економістом. Та головне, каже, працювати на благо України. Вадим Слободян з 3 предметів ЗНО набрав найвищу кількість балів. У нього та ще 5 українців на 320 тисяч цьогорічних випускників – найвищі показники з української мови та літератури, історії України, географії. Перше повідомлення – це прийшло з регіонального центру. І нас повідомили про те, що наш учень удостоївся саме цих 200 балів з 3 предметів. Для нас це особлива радість, бо це наш дарунок до 20-річчя школи. Такий результат – наслідок наполегливої праці. Перемога хлопця заслужена, запевняють педагоги. Вадим – найкращий учень школи та постійний призер всеукраїнських олімпіад. Він вчився не на оцінку, а на знання. Він здобував це, його була така риса характеру. Якщо там десь щось не довчив, то зрозуміло, що на слідуючий раз це буде, він вивчить обов'язково. У житті Вадим вихований, комунікабельний, вічливий та скромний хлопець. Його уподобання – музика, історія та спорт. Любить читати книжки і бачить себе економістом. Його мрія – працювати на благо України і допомагати своєму народові. Хотів би стати економістом в Україні, працювати для своєї держави. Це є моєю мрією. Хотілося стати успішною людиною, яка б змогла допомогти своїй країні, своєму народові. У своєму вихованці вчителі бачать представника майбутньої політичної еліти. Вадиму притаманна велика працездатність, порядність та бажання постійно вчитися. Хочу повторити слова відомого політика 20-го століття В'ячеслава Липинського, який говорив, що всі негаразди в Україні у нас і в нашій політиці через відсутність національно орієнтованої патріотичної еліти. Я думаю, що Вадим якраз такою елітою у нас стане. Рекордсмен ЗНО подав документи до кількох столичних вишів – Київської політехніки, Могилянки, але найбільше хотів би вчитися в університеті імені Шевченка. Гордість школи ділиться секретом успіху – щоденно вчитися і наполегливо йти до своєї мети. І чим би не займатися, робити все з Богом у серці. Тоді результат буде найкращий. Оксана Квасничин, Остап Трощук, «Факти ICTV».